Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Березень вже пересік екватор, відкривши фіртку весні, і навстіж запрошує нас разом з нею в казку цієї магічної пори року. А вона по-справжньому магічна, бо йде повне пробудження природи від зимового сну. Все змінюється не щоденно, а навіть щогодинно. Тому саме ця пора року найбільше описана і оспівана, а також дала світові і нашому народові знаменитих геніальних людей. В астрології побутує думка, що люди, народжені під знаком риб, мають найбільший контакт з Творцем. Душа риб ніби говорить з самим Всевишнім. Бо саме в цих людей присутня найвища інтуїція, шосте відчуття. Саме цей весняний знак риб подарував нам волинянку Лесю Українку, надніпрянина Тараса Шевченка, полтавчанина Миколу Лисенка, буковинця Володимира Івасюка, Лемка Михайла Вербицького, Поліщука, Максима Рильського, киянку Ліну Костенко, Івана Мазепу, галичанина Володимира Вихроща і Олега Германа, Бойка Михайла Левицького, Гуцула Августина Волошина і багатьох-багатьох інших. В цьому барвистому віночку є виплетене ще одне ім'я – Олександра Білаша, композитора, творчий доробок якого становить понад 400 творів. «Я народився разом із весною, щоб все живе будить із сну», – писав Олександр Білаш. А народився Олександр Білаш на мальовничій, щедрій полтавській землі, яка вигойдала його в материнські колисці, як і багатьох славних дочок і синів. З глибини віків озивається до нас мудре слово сковороди, чайкою кигне пісня, чураївне, яскравими гоголівськими персонажами – озивається диканька, чистою річкою лється музика Лисенка, і такою чародійно-п'янкою, смугою повітря, не міг інакше засіяти на цілий світ талант композитора і громадського діяча Олександра Білаша. Герой України, народний артист СССР, народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка та багатьох інших урядових нагород та відзнак, Олександр Білаш народився 6 березня 1931 року в селі Градиськ Глобинського району Полтавської області. Батько Іван Опанасович Білаш працював бухгалтером, мати Євдокія Андріївна у дівоцтві тонкошкур, сільська трудівниця. Любов до музики, певно, народилася разом із малим Сашком, бо і мама, перша співачка на село, та й батько грав на гітарі і на балалайці. Тож, відчувши серйозний потяг сина до музики, батьки не стали на заваді його прагнення. Трирічним хлопцем взяв він до рук свою першу гармошку, зроблену місцевим майстром-музикою Ганопенком. І з тих пір вже не розлучався з гармошкою, а згодом з баяном і акордеоном і роялем. Олександр Білаш закінчив Житомирське музичне училище, згодом Київську консерваторію, композиторське відділення, клас професора Вілінського. Коло музичних інтересів Білаша досить широке. Це не лише пісні, яких у творчому доробку композитора понад 400. Це і музика до кінофільмів, спектаклів, фортепіанні концерти, оперети, дві опери
та моноопери, симфонічні твори, а побачили світ 9 його поетичних збірок. Найперше це на слова Дмитра Павличка, Бориса Олійника, Михайла Ткача, Івана Драча, Йохимовича. Це вони були не тільки друзями для Білаша, а й такими творчими побратимами, з якими Білаш постійно спілкувався, багато писав на їхні тексти. Яка плеяда чудових виконавців супроводжувала композитора упродовж його творчого життя? Це Кондратюк, Гнатюк, Мокренко, квартет «Явір», тріо бандуристок України, радіо, а також тріо «Либідь», Петрененко, Ципола і Мирошніченко, Остапенко. Олександр Білаш понад 15 років обіймав посаду голови Київської спілки композиторів України, був секретарем Всесоюзної організації, а в 1999 році його обрали першим головою земляцтва полтавців у Києві. На жаль, життя земне не вічне. На 79-му році життя, 6 травня 2003 року, перестало битися серце великого сина України, вірного полтавчанина Олександра Івановича Білаша. Похований він на Байковому цвинтарі у Києві, у місті, де жив і працював, яке любив. Душа ж людська, безсмертна. Ось Олександр Білаш завжди приходитиме до нас у своїх мелодіях, поезіях, у тих піснях, що полонили серця людей і озиватимуться до них крізь віки. У ці дні від дня проголошення Карпатської України, президентом якої був обраний Августин Волошин, творчий ужинок Волошина справді вражає. 42 книжки, серед них підручник для шкіл Карпатсько-українського регіону рідною мовою, сотні публіцистичних і наукових статей з проблем економічного, освітнього, культурного, релігійного, громадського і політичного життя краю. На жаль, якась мала кількість праць видана, зате тратимо тонами паперу на різну передвиборну, інколи порожню. Сам Волошин народився теж під знаком риб. А в ці дні народилися Володимир Лучаківський, перший український бургомістр Тернополя, народився в селі Довжанка біля Тернополя, а в нашому місті названо вулицю і встановлено меморіальну дошку на честь Володимира Лучаківського. Василь Мудрий, український громадський і політичний діяч, журналіст, активний діяч товариства «Просвіта», віцемарш польського сейму, закінчив Львівський університет, народився в селі Вікно Гусятинського району. Народився і помер в один день, 19 березня, коли в наш край прилітають лелеки. Василь Зуляк – український народний музикант, майстер з виготовлення українських народних інструментів, заслужений працівник культури УРСР, організував у Мельниці Подільській, там місцевому будинку культури, ансамблі народних інструментів і майстерню по їх виготовленню, а народився в селі Гермаківка Борщівського району. Леонід Ковальчук – колишній ректор Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського. Народився в Ізяславському районі на Хмельниччині. Василь Іванчук, всесвітньо відомий шахіст, закінчив Львівський інститут фізкультури, народився в місті Копичинці, середню школу і юнацькі роки прожив у місті Бережанах. Андрій Зарудний, екс-депутат Верховної Ради України, народився в селі Озерна Зборівського району. Ігор Дуда народився на Лемківщині. Сергій Синюк, український письменник і краєзнавець, живе і працює на Шумщині, де і народився. Олеся Лемішка, українська журналістка, народилася в Тернополі.
Ігор Гуда, відомий в краї і в Україні будівельник «Креатор Бут», народився в Тернополі. Наталя Довгошия, головний економіст і бухгалтер на ТВ4, народилася в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А прийдешній тиждень буде проходити на спадаючому місяці від 21 по 27 місячні доби. Остання чверть місяця настане в середу, 15 березня. А від 16 і по 21 березня, перед початком астрологічного і астрономічного нового року, триватимуть нульові дні. Це дні покаяння, прощення, глибокого посту, медитацій. Саме в ці дні відкрите небо для пізнання потаємного космосу. Бо космос з перекладу з грецької означає гармонія, краса, порядок. І як тут не згадати слова старшого сина Івана Франка Петра, який був високоосвічений, перемогти на землі неможливо без панування в небі. Знаючи закони неба, а значить Творця, Бога, ми є сильні. А якщо вам буде потрібно негайно вирішити якесь клопітливе питання, плануйте на 14 березня. Всі інші дні проведіть у спокої, молитві. На 20 березня припадає весняне рівнодення, яке на своїх крилах в наші краї приносять лалеки, бузьки, бусли, боцяни, чорногузи. Отака розмаїта назва оцих магічних птахів. Овен, благодійний емоційний настрій сприяє вирішенню багатьох завдань. Поліпшуються стосунки з рідними та близькими, з чоловіком, романтичним партнером. Обставини дозволяють зробити вільний вибір, знайти можливості реалізації своїх прихованих здібностей та талантів. Телець. У соціумі, навколишньому середовищі, у стосунках із людьми проявляйте себе впевнено, відчувайте свою значущість. Активна життєва позиція вплине на ваш бізнес або повсякденні справи. Період душевного єднання з близькими та коханими. Вирішення майнових питань. Близнята, ви зможете відчути сильну домінантну позицію одного з батьків, який прагне все організувати у вашому житті. Це негативно впливає на ваш настрій і може виникнути конфлікт. Сприятливий час для дружніх взаємин, поїздок, спільних проєктів із однодумцями. Рак, зв'язок з батьківщиною, будинком, сім'єю, спілкування з батьками надає сил. Тому, якщо ви почуваєтеся не дуже добре, то можете покращити свій стан, повернувшись до свого коріння. Формуються сприятливі обставини, які позитивно впливають на збереження шлюбу, гармонізацію особистих взаєм і навіть продовження роду. Лев. Життя братів і сестер, ближніх родичів дуже впливає на вашу повсякденність. Можливо, знадобиться ваша участь у вирішенні питань та проблем ближнього оточення. Сусіди, друзі, зустрічі зі знайомими додадуть клопоту, часу на відпочинок практично немає. Сприятливий час для поїздок, переселення, початку ремонту у будинку чи офісі. Діва, відчуття свободи, фінансової незалежності позитивно впливає на сімейне життя і романтичні взаємини. Якщо тут є проблеми, то впродовж тижня зможете все виправити.
та набути гармонії, ви зрозумієте, що настав час оновити ваші стосунки, почати спільне життя з партнером або подати заяву на укладення шлюбу. Терези, близькі стосунки, сімейні теми, любов та питання офіційного партнерства – основні сфери вашої активності протягом тижня, можуть стати актуальним питанням, продовженням роду, стосунків з дітьми, визнання напрямку їхнього розвитку. Скорпіон – тиждень набуття мудрості, самовизначення, окреслення нових життєвих цілей, створення хорошого підґрунтя для старту, підходять до завершення багато проєктів. Починається щось нове, що матиме успіх. Також з'являться можливості життя за кордоном, виїзду за трудовою візою, укладення договорів із закордонними партнерами. Стрілець. Активне соціальне життя, суспільні взаємини, робота займають багато часу, але водночас дивним чином з'являється можливість поєднувати зовнішнє життя із сімейною. Чуттєвою сферою ваше оточення може бути не готовим до змін, тому не варто свої тверді переконання нав'язувати іншим людям. Козоріг, несподівано виникає ситуація, яка може нагадати про минулі неприємності, а це може тягнути назад, дестабілізувати вас. Щоб уникнути негативного розвитку подій, зверніться за допомогою до інших людей. Не мовчіть про те, що вас турбує. Водолій – тиждень роздумів, додаткових ресурсів для реалізації задуманих проєктів, знаходження компромісу з партнерами та однодумцями. Можливо, ви отримаєте нові завдання, змушені будете виконувати обов'язки інших співробітників. Риби – виникають нетипові та незвичні обставини, вдало вийти з яких можна лише застосувавши свою інтуїцію та творчий потенціал. В результаті ви знайдете стабільність і надійність, повагу з боку інших людей. Може статися так, що якась дивна людина, невідомо звідки, з'явиться і не дає спокою. Стосунки у сім'ї змінюються. Причиною цього можуть бути події минулого. І на сам кінець. В ці дні минає 40 днів, як залишив цей світ поет, громадський діяч Дмитро Васильович Павличко, який разом з Олександром Білашем створили шедевр українського мистецтва «Пісню «Два кольори», яка пропонується вашій увазі. Побачимось. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори, червоне. Thank you.
І вертатись до вас, ясени,